Ми зараз знаходимося біля пам'ятника Петру Конашевичу Сагайдачному. І як я кожного разу починаю, група зі Львова прекрасно знає, хто такий Петро Сагайдачний. І ще раз ми повторювати з вами не будемо. Але в Хотині відбулася цікава історія, коли його встановлювали. Встановили його в кінці 1991 року. Встановлювали його ще радянські можновладці, які просто були вже перехрещені на український лад. Так от ще цікаво, коли його встановлювали, от не будемо казати кому, ну, можновладцю Хотинському дали текст. І там було написано, що Петро Сагайдачний з козаками захистив українські землі від турецького султана Османа II. Оцей же можновладець прочитав, що Петро Конашевич Сагайдачний захистив українські землі від турецького султана Османа Івана Івановича. Відтоді у нас у заповіднику, чесно я вам говорю, ніхто з працівників інакше як Осман Іван Іванович Османа II не називає.